Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернутися до тих, кого звинувачують у корупції, і до тих, хто звинувачує в корупції. А головне – до українців. Оце все, що ви бачите, зустрічні звинувачення, немає в країні реальної боротьби з корупцією. Боротьба з корупцією перетворилась в інструмент політичної боротьби для зведення рахунків. От і все. І ті, хто бореться з корупцією, і ті, хто начебто не бореться з корупцією, всі прагнуть одного – влади. І хочуть використовувати створені цим парламентом, за допомогою в тому числі нашої фракції були проголосовані закони, без нас би не було ні одного закону, антикорупційні органи для зведення політичних рахунків. Коли голова НАБУ, коли спеціалізований антикорупційний прокурор з Вашингтона, ігноруючи рішення парламенту, які їх кличуть для звіту, кажуть, що в них є важливіші справи, і вони до 12 грудня будуть у Вашингтоні, я вважаю, що це приниження України. Тому що ми парламентсько-президентська республіка. І я хочу сказати всім, і директору НАБУ, і голові САП, і генеральному прокурору, і послам, які керують у нас президентами, урядами і прем'єрами, що всім має керувати український народ, а парламент – це виразник українського народу. І має бути парламентський контроль, а не знімають по дзвінку голови МВФ з розгляду закон про встановлення цього парламентського контролю. Тому не треба нам розказувати, що ви боретесь з корупцією. Ви є агентами іноземного впливу і перетворюєте країну на знаряддя боротьби сильних світу цього. Україною повинні керувати українці, а не іноземні посольства, чи московські, чи бельгійські, чи вашингтонські. Досить принижувати Україну меншовартістю. Дякую.